Я, як ніхто, знаю, що таке перебувати на електричному стільці прем'єр-міністра країни. І я буду підтримувати всі кроки нового прем'єр-міністра і уряду України, які спрямовані на продовження реформування України. І так само робить і буде робити американська адміністрація. Фракція Народного фронту завжди демонструвала підтримку реформам, завжди демонструвала єдність і демонструвала найкращу дисципліну серед всіх інших фракцій в парламенті. Без підтримки фракції Народний фронт неможливо провести законодавство, яке потребує Україна. Тому, звичайно, що новий уряд потребує політичної підтримки. Я вкотре ще раз хочу зазначити, що і персонально прем'єр-міністр, і новий склад уряду буде отримувати цю підтримку, якщо вони будуть далі проводити реформи. А вони чітко заявили, що вони готові і будуть проводити необхідні реформи для країни. І я вірю в мудрість американського народу. І переконаний, що нова американська адміністрація буде так само підтримувати Україну, як і підтримує адміністрація президента Обами.